Сімейна лікарка Олеся Рижак консультує чоловіка, котрий сьогодні вакцинується. В обов'язках медпрацівниці попередити людину про можливі побічні реакції, а також що робити, якщо вони проявляться. Також, додає Олеся Рижак, перед тим, як людина отримує щеплення, необхідно заповнити інформативну згоду. Інформативну згоду ми їм роздаємо, вони заповняють її на коридорі, вони попередньо нас приходять, ми її перевіряємо, чи правильно все заповнено. Якщо правильно, ми підписуємо і пишемо туди назву вакцини і коли наступна ревакцинація. Потім у системі перевіряють, чи має особа декларацію із сімейним лікарем. Якщо є, вони називають або ID-код, або номер телефону, на який вони реєстровані. Ми вводимо в систему, перевіряємо, чи відкривається електронна карточка. Якщо електронна карточка відкривається, вони зареєстровані в системі ЄХАС, тоді ми можемо вводити туди вакцинацію. Працівниця виконавчого комітету Хмельницької обласної ради Ганна Ємельянова щойно отримала першу дозу вакцини від COVID-19. Каже, почувається добре. Спочатку чисто психологічно страшно, а ні, нічого нормально, майже нічого не відчула. Це було моє таке серйозне рішення, я вже давно готувалася. Я вже перехворіла, до речі. І тому це було таке рішення, що потрібно, тому що другий раз я вже так не хочу. Серед тих, хто сьогодні вакцинувався, заступник Хмельницького міського голови Роман Примуш. Каже, після щеплення почувається добре та продовжить працювати. У нас, ви бачите, скільки багато питань, які потребують вирішення щодня. Думаю, сподіваюся, що після проведення вакцинації якихось побічних ефектів не буде. Буду і сьогодні працювати, і завтра повноцінний робочий день. Чи перехворів на COVID-19, Роман Примуш точно не знає. Каже, ПЛР-тест захворювання не показав. Яка кількість працівників Хмельницької міської ради сьогодні вакцинується, Роман Примуш не знає. Пояснює, щеплення представників влади відбувається у кілька етапів. І крім міської ради проходять вакцинації облдержадміністрація, і обласна рада, і структурні підрозділи органів влади. Тому ми тут не вираховуємо кожного окремо. Тобто є певна потужність центру, який, там, я думаю, що сьогодні 500 вакцин зможе зробити, але будемо дивитися по активності людей. У списках на вакцинацію 3000 охочих, серед яких очільники та працівники місцевих і обласних рад та облдержадміністрації Хмельниччини, розповіла головна спеціалістка обласного департаменту охорони здоров'я Світлана Лукаш. За визначенням МОЗ, щеплення роблять вакциною Pfizer. Нам дали доручення провести вакцинацію органів місцевого самоврядування саме Pfizer, ми це і виконуємо. Вчора в центри приїхали, отримали вакцину Pfizer, сьогодні працюють практично у всіх великих районах. І Кам'янець-Подільський, Старокостянтинів, Славута, Шепетівка, Дунаївці. За словами Світлани Лукаш, в область надійшло 9 тисяч доз вакцини Pfizer. Для ревакцинації зарезервовано ще 9 тисяч. Дарина Денисенко, Юна Мітрашко, Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.